Пробуємо. Типу лимон з грушкою. Фантастика. Їм перший раз. Сподіваюсь, що лишуся живий. Оце проходить дубль 2. Доїдання грушок. Кусай. А от вони ростуть, правда, ми там збили їх зверху. От вони тут ростуть. Такого навіть не чекав. За 6 євро взяли фасолю з рису, жремо підбірні. Після макаронів буде щастя. Попробуємо пройти якомога далі. Є інформація, що там стоїть вода, не знаю, чи по пояс. Будемо бачити. Ну ми пішли. Оце захід в тунель. Сильно багато води? Ну йди сюди, світи. По-моєму, ця лампочка ніяка. У мене лампочка світить? Світи, йди. Зараз побачиш, що світить. Тільки ти направляй на дно. Вона слаба. Якщо там вода, звідки вона взялася? Народ проходив. Зараз головне, щоб не втікло повітря. Закручує. Добре. Друге палаточне місце. Тут би зараз на кемпінгу. ВР-132. Ми вже були, правда, на Ла-Пальмі, Ла-Пальма вон там. А зараз ми йдемо на продовження нарешті. Вон в ту сторону. Дорожка вон туди. Тільки піднімаємося. Жодного місця під палатку. Добре, що ми вчора переночували. Живемо. Черговий раз сир. Червону ікру, місцеві фініки, залишки бананів. Там мужик на пальмі їх збирається фініки.